майстер-класи з розпису «Великодніх яєць». Програма від психологині «Дозволь собі жити», вивчення іноземних мов, оригінальні навчальні локації у садочку, меморіальна дошка в пам'ять про випускника та як організувати навчання дітей із цукровим діабетом у класах. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та «Територія освітніх перспектив». Традиції Великодня – це світле християнське свято, сповнене великою кількістю звичаїв. Одним із його атрибутів є писанка. Її наші предки вважали символом зародження життя і пробудження природи. А також, що писанка – це вершина прояву художнього смаку людини. Традиції писанкарства збереглися і до наших днів. Зокрема, у дитсадку «Веселинка», де Великдень зустрічали за українськими канонами. Напередодні свята зібралися вихователі, діти та батьки – аби проявити майстерність в оздобленні крапанок. Більше про цю техніку розпису та про мистецький захід дізнаєтесь у сюжеті. Напередодні Великодня у закладі дошкільної освіти номер 228 «Веселинка» відбувся культурно-мистецький захід «Кольоровий світ писанки». Творче дозвілля було проведено у співпраці з приватним українським музеєм Естонії, а також запрошено майстриню народного мистецтва з писанкарства. Разом от з нами присутні дуже багато гостей почесних, і представники Естонії, і представники народні наші майстрині, які допоможуть сьогодні нам вималювати такі прекрасні писанки, якими ми будемо пишатися, і будуть пишатися і наші діти. Майстер-клас з розпису крапанки мали змогу відвідати не тільки педагоги ясел-садка, але й батьки з дітьми. За допомогою свічок можна було робити візерунок у вигляді крапок і з кожною краплею воску зафіксовувати свій сенс, мрії та думки. А щоб писанка була яскравою, яйце можна було пофарбувати у синій, зелений та червоний кольори. Такий захід організували у змішаному форматі. Така спільна діяльність важлива як для наших педагогів, так і для наших родин. Тому що ми маємо змогу ближче спілкуватися, ділитися досвідом один з одним у вихованні наших дітей. Адже батьки є нашими помічниками сьогодні. Крапанки, які створювались на майстер-класі, будуть доповнювати міні-музей «Чарівна писанка». Таким чином зберігається взаємодія між поколіннями, виховується любов до України, посилюється повага до народних традицій, звичаїв і національних цінностей українського народу. Ми будемо розписувати чудову крапанку. Крапанка – це втілює в собі життя. Різнобарвне життя, різнокольорове життя, надія на майбутнє. І кожен, хто сьогодні долучиться до цього заходу, несе свій вклад в наш український світ, добро, щастя. Кожна писанка створена з любов'ю та майстерністю, і вона несе в собі багато позитивних емоцій та духовних цінностей. Тож писанкарство – це не лише мистецьке виробництво, але й спосіб зберегти національну спадщину та висловити красу української культури. Війна принесла у наше життя небачені донині випробування, і лише стійкість допоможе вистояти та не втратити себе. У буремні часи не можна нехтувати в тому числі психологічним здоров'ям. Після емоційної втоми, безсонних ночей чи стресу людський організм потребує відновлення. Тож, з метою допомогти протистояти викликам війни, у дитсадку номер 272 створено психологічну програму «Дозволь собі жити». Авторство належить сертифікованій фахівчині Світлані Веселковій. Детальніше про це та особливості техніки у сюжеті. Малювання кавою чи створення виробів із фольги – це декілька способів, якими можна відновлюватись після стресу та плекати у собі резильєнтність, тобто психологічну стійкість. Це те, що дає силу триматися всупереч щоденним випробуванням. Для мене це асоціація з вітрилами на яхті. Якщо у яхти вітрила будуть, це буде дошка, наприклад, або шматок металу. Він буде стійкий, він буде міцний, але яхта не буде плисти. Яхта пливе лише завдяки гнучкості і еластичності вітрила.
Тож людина, подібно до вітрил уявної яхти, здатна залишатися на життєвому плаву. Необхідно тільки розвинути це вміння. І пані Світлана переконана, що алюмінієва фольга, до прикладу, чудовий помічник у цьому. Вона розробила у садочку «Гномик» авторську методику, в рамках якої відбуваються ось такі заняття із психологом. Та до цього пізніше. А зараз учасники переходять до головного. Надають фользі форму власного стресу, сили чи підтримки та того, що їх поєднує. Для мене підтримка – це куб. Якою б стороною він не став, він має під собою опору. Це хворе серце, це думки, а це квітка оптимізму. Чудово! Дякую, що поділилися. На столах видніється кава у різній обробці. Окрім приємного запаху, розчин мелених бобів має арт-терапевтичні властивості, чого тільки вартує розмішувати та отримувати різні текстури майбутньої фарби, водночас додаючи цукор, корицю чи ванілін. На білих ватманах із кожним помахом пензля з'являється квітка сили. Едельвейс. Ця квітка росте високо в горах. І я, коли була на Говерлі, бачила долину Едельвейсів. І для мене ця квітка, вона маленька, вона вроді не така яскрава, але вона стійка. Вона росте там, де каміння, де багато трави, і її видно здалеку. І це дуже красиво, і для мене ця квітка – символ стійкості. Повертаємося до авторської методики. Подібні заняття проходять 1-2 рази на місяць. Їхнє головне завдання – розвинути власну систему підтримки і бути в гармонії з близькими людьми, природою, а також із собою. Сьогодні було малювання кавою, і це так було цікаво, захоплююче, такий незвичний зображувальний матеріал, але це було дуже цікаво, яскраво, ароматно, на душі такий спокій, таке піднесення, віра в майбутнє, і ти розумієш, що все буде добре, тобто надія на завтрашній день вона є. Це дуже мені подобається, це приносить свої результати. Враження у нас від кожного заняття Світланою Юрівною, у нас враження зашкалюють, тому що це таке до глибини душі. Це завжди так глибоко, так чуттєво, що ти і не хотіла б згадувати щось, а згадала. Ти не хотіла там бути кислою, але тебе повертає в деякі моменти. Але ми завжди виходимо натхненими з таких занять. Авторська програма «Дозволь собі жити» народилася на початку повномасштабного вторгнення. Тоді запити у психологічній підтримці батьків-вихованців зросли. На основі них пані Світлана вирішила зібрати всі ефективні методи допомоги і почала проводити систематичні заняття з дітьми, батьками та вихователями. Я зробила великий акцент на роботу саме з дорослими, тому що стабільний дорослий – це стабільна дитина. Методи арт-терапії різноманітні – це і робота з тканиною, і ізотерапія. Ізотерапія теж різна, це і фарби, і кава, це і колажування. На сьогодні це взагалі заходить людям. Дуже зараз заходить лялькотерапія. Це і пісочна терапія, звичайно, про неї теж багато кажуть, і про неї дуже багато прописано. І ландшафтна терапія, і мандала-терапія. Психологу дуже важливо не нашкодити. Особливо зараз, коли люди вкрай чутливі. Коли ми всі кожен день помираємо і кожен день народжуємося заново. Дуже важливо дати людям цю підтримку. Техніки та методи тісно пов'язані із терапією, а її видів існує чимало. Деякі з них можна навіть проводити вдома із підручними матеріалами. На свіжому повітрі серед зелені та оригінальних локацій. Так триватиме навчання дошкільнят у дитсадку «Зіронька». Наразі існує вже дві зони – про українські народні символи та екологічна, де посаджена городина. У такий спосіб привчатимуть любити і свою державу, і природу, а також бути порядними громадянами і, перш за все, людьми. А як створювали локації, що на них є та чи подобається дітям – далі у сюжеті.
Формати навчання для розвитку дітей постійно вдосконалюються. Зокрема, у Запорізькому закладі дошкільної освіти номер 177 «Зіронька» відбулась презентація проєкту «Дитячий світ. Відкриття України у тематичних зонах». Він був започаткований педагогічним колективом. У квітні місяці ми розпочали роботу над проєктом «Дитячий світ. Відкриття України у тематичних зонах», який спрямований на створення яскравого і цікавого середовища. Тобто на території закладу освіти будуть створені тематичні зони різного направлення. Проєкт, який, на час якого всі стали дизайнерами, художниками, тобто ми самостійно його розробили і все, що є, ми придумали самі. На території садочку вже з'явилися дві локації, де проводитимуть міні-заняття на подвір'ї. Перша зона має назву «З Україною в серці». Тут зображено державні символи України у вигляді мозаїки – герб, прапор, рушник, українська хатина, калина та лелека. Завдяки такій яскравій локації діти будуть пізнавати історію України, традиції, символіку та культуру українського народу. Цю зону доповнюють дерева, одягнені у вишиванку, дизайн яких розроблявся паралельно з цим проєктом. Ми працювали 2 тижні, ми викладали з різнокольорового гравію цю мозаїку, використовували також кору, натуральні матеріали, рослинні матеріали. Дещо ми взяли основну лінію в інтернеті, а вже доповнили за своїм власним розсудом. Всі разом збирались. Це друга зона – на городі у бабусі. Територія прикрашена плетеним тином, декоративними горщиками, що посаджені на кілки. Є і соняшник картонний, бабуся та онук. На грядках вже висаджені бобові, зелені, гарбуз та помідори. Тематична зона у бабусі на городі створена з метою розвитку екологічної свідомості дітей. Саме на городі, не за картинками, а під час практичних дій, діти зможуть самостійно саджати, вирощувати, доглядати овочі, збирати врожай. Ми будемо коштувати, будемо готувати салати. Я думаю, що будемо набирати здоров'я і сил. Цей проєкт довготривалий. Педагоги кажуть, що попереду відкриття ще 2 локацій, такі як фруктовий сад, сільське подвір'я та поляна казок. Кожен куточок території закладу стане місцем, де діти з радістю проводитимуть свій час і відкриють для себе красу рідної України. Відданий, життєрадісний та з посмішкою на вустах. Таким пам'ятають Сергія Шатова в його рідній гімназії. 34-річний чоловік загинув у перший рік повномасштабного вторгнення на Херсонщині. У пам'ять про полеглого воїна, сім'янина та друга у Запорізькій гімназії номер 78 відкрили меморіальну дошку. Вона буде нагадуванням всім нам про безцінний внесок Сергія Шатова у майбутнє української держави. Кожного дня український народ відчуває біль. Біль втрати найкращих синів і доньок нашої країни. Пам'ять про них зберігають у різний спосіб. Зокрема, у Запорізькій гімназії номер 78 урочисто відкрили меморіальну дошку у пам'ять про випускника Сергія Шатова. Ця подія, вона нам буде нагадувати не тільки сьогодні або завтра, вона буде з нами на все життя. Це увіковічення пам'яті героя, який віддав своє життя за наше сьогодення і за наше майбутнє, за наших дітей. І коли будуть діти йти до школи, коли будуть проходити люди, які мешкають в нашому місті, їх буде завжди супроводжувати погляд нашого героя. Дружина загиблого героя каже, що Сергій з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію нашої країни, як і тисячі українців, не залишився осторонь. 3 жовтня 22-го року був мобілізований до лав ЗСУ. Служив у 3-му відділенні 2-го взводу 8-ї роти 98-го батальйону 60-ї окремої піхотної інгулецької бригади сухопутних військ. Брав участь у контрнаступі на Херсонщині, де 8 листопада під час артобстрілу загинув. Ти ніби проживаєш знову ті емоції втрати. Але я дуже вдячна, що і школа,
І вся адміністрація мене підтримала в тому, що сьогодні такий захід присвячений відкриттю меморіальної дошки для мого чоловіка. Мені б дуже хотілося, щоб все наступне покоління пам'ятали наших героїв, пам'ятали, яку ціну вони віддають. Це більно все життя, але я рада, що мій чоловік був справжнім чоловіком. Він не стояв осторонь, коли прийшов час захищати свою державу. Педагоги гімназії кажуть, що важко говорити про Сергія та інших випускників закладу освіти, які віддали своє життя за батьківщину у минулому. Бо така втрата не сприймається ані думками, ані серцем. Ми його пам'ятаємо веселим, життєрадісним. Він завжди був з посмішкою на вустах. Це була чудова, доброзичлива, дуже позитивна дитина, яка готова була завжди прийти на допомогу всім. І свою позитивну енергію він передавав кожному, хто його оточував. Це дитина, яка завжди готова була виконати любу роботу. Він міг ремонтувати щось в кабінеті, прибрати шкільну ділянку, взяти участь в спортивних змаганнях. І він завжди був першим. І, звичайно, що він і залишиться в нашій пам'яті саме таким, з посмішкою на вустах. Працелюбним, турботливим та веселим пам'ятають Сергія і його друзі. Сергій Шатов був моїм другом дитинства. Дуже шкода, коли такі молоді хлопці гинуть. Вони залишають без душі своїх всіх рідних, дружину, дітей, батьків, брата, всіх друзів. Взагалі, ну, дуже трудно говорити, коли ти втрачаєш друзів. Пройшов час, але така ж біль зберігається, тому що не тільки він та інші хлопці, які боронять нашу державу, на жаль, гинуть. Директорка гімназії подякувала родині та дружині загиблого за відважний подвиг Сергія. Нас перемогти неможливо, бо ми – центр козацтва, вільного козацтва. Ніколи і ніхто не може цього зробити. Запорізька вільниця, Хортиця, наші пращури – вони не дадуть окупантам зайняти нашу рідну землю. Низький уклін вам, дорогі батьки, велика вдячність за такого сина. Вам, Валентине, окремо дякую за все, що ви зробили, робите, що ви знайшли в собі сили жити. А для нас всіх, Сергій Олександрович Шатов, там, на меморіальній дошці, завжди буде ангелом-охоронцем. Сергію Шатову велика вдячність за боротьбу за незалежність та суверенітет нашої країни. Йому назавжди 34. Захворювання на цукровий діабет – дуже поширена проблема людства. За даними Міжнародної федерації діабету, наразі у світі на цю недугу хворіють близько 425 мільйонів осіб. Щороку ця кількість збільшується, зокрема, і серед дітей. Дітлахи, які навчаються у закладах освіти, мають потребу в організації психолого, педагогічного та медичного супроводу. На базі комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» відбувся круглий стіл «Діабет допоможе разом». Фахівці зазначають, що наразі у цьому питанні є певні бар'єри. Більш всього це інформативні бар'єри, тому що мало хто висвітлює цю хворобу, да, і не знають, як її, на її правильно реагувати, не знають, що робити при гіпо- і гіпергликемії, яку домедичну допомогу потрібно надавати. Зараз ми комплексно підходимо до цього питання, зібрали ряд фахівців із освіти, юристів, також зібрали
лікарів-ендокринологів, які будуть надавати інформаційне знання стосовно цієї хвороби. На робочій групі ми говорили про і говоримо про діабет переважно другого типу. Той, який може бути скоригований за допомогою загальних заходів, направлених на переорієнтацію дитини, направлених на зміну режиму харчування, рухомої активності та навичок вживання в їжу тих чи інших продуктів. Як подолати проблему діабету другого типу? Безумовно, це коригування режиму харчування. Акцент на свіжих овочах, свіжих фруктах, низькокалорійних продуктах, дієтичних сортах м'яса та інше, в залежності від тієї фінансової спроможності, яка є у батьків. Друге, це безумовно збільшення рухової активності дитини. За участю представників департаменту освіти і науки, громадських організацій та керівників закладів освіти буде розроблено дорожню карту вирішення проблеми захворювання в освітньому середовищі. Для нас, як освітян, це дуже актуальна тема через те, що майже в кожній школі міста Запоріжжя є діти з даним діагнозом. І для того, щоб правильно зробити правильний супровід таких дітей, нам потрібне навчання. На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк. Цукровий діабет серед дітей в наш час став однією з найбільших актуальних медико-соціальних проблем, які насправді потребують вирішення. Це захворювання є хронічним, прогресуючим і потенційно небезпечним для здоров'я та якості життя дітей. І діти з таким захворюванням, вони потребують постійного медичного спостереження, лікування та підтримки. Станом на сьогодні в закладах загальної середньої освіти навчається понад 127 дітей з діагнозом цукровий діабет. І така ситуація навіть взагалі вимагає швидких, ефективних превентивних заходів для зменшення поширення цукрового діабету серед дітей. Ідея залучення громади до спільних зусиль щодо підтримки дітей з цукровим діабетом в освітніх закладах на сьогодні набуває особливої важливості. Саме за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради запроваджено такий міський проєкт «Допомога дітям, які хворіють на цукровий діабет першого типу». І наш проєкт, він передбачає створення єдиного партнерського простору комунікації та підтримки дітей з цукровим діабетом, до якого долучається в першу чергу громадська організація «Безбар'єрне середовище, реабілітація та паралімпійський спорт». Крім того, Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста України, благодійна організація «ЮКАМЕД» і проведена круглий стіл «Вже діабет допоможемо разом» за участю представників і департаменту освіти, і представників громадських організацій, а також залучені керівники закладів освіти. Під час круглого столу обговорили проблему супроводу дітей з таким діагнозом в освітньому самосередовищі. Вже в травні в межах цього проєкту буде організовано тренінгове заняття для працівників закладів загальної середньої освіти, які допоможуть актуалізувати і знання про цукровий діабет першого типу, і розпізнавати симптоми захворювання, ознайомлять з ресурсами для підтримки таких дітей, які хворіють на діабет. І першими учасниками тренінгів стануть педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, які вийшли в очну форму за змішаним режимом, і в яких навчаються діти з цукровим діабетом. І планується, що до листопада 2024 року такі тренінгові заняття відбудуться в усіх закладах загальної середньої освіти міста Запоріжжя. Дуже важливо усвідомити всім учасникам навчального процесу, яким чином можливо організувати якісний супровід дітей з цукровим діабетом як у змішаному, так і у дистанційному
офіційному форматі. І суттєвим аспектом є психологічна реабілітація дитини з діабетом. Тому серед заходів передбачено проведення конкурсу відеороликів, метою якого є привернення уваги громади до проблеми, з якими зіткаються діти з захворюваннями на діабет, та формування толерантного відношення до цієї категорії дітей, проблеми їх психологічної адаптації також в роботі. На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!